2590. Дякую. По чому ви брали, ми можемо порахувати. Та добре. Так, добре. Це контрольна вага. Тут покупці перевіряють, аби вага товару відповідала тій, за яку вони заплатили. А обслуговує їх пані Наталія. Вона на ринку уже 30 років і увесь цей час відповідає за контроль ваги. 3 місяці тому її та її колегу скоротили, та нещодавно роботу жінці повернули. Це центр, центральний ринок. Я рахую, скільки років вона була, оцей вага, що люди всі приходять сюди. Кого обважили, кого обідали, хтось загубився, всі сюди звертаються. Зустрічаються де? Контрольна вага. Коли її не стало працівники, люди дуже були засмучені тим. Пані Наталія відзначає, будівлю ринку уже потрібно ремонтувати. Та найважливіше, аби тут торгували люди, зокрема ті, які зараз працюють на вулиці. Шкода, що пустує такий красивий, гарний ринок. Я пам'ятаю ті роки, що був такий насичений ринок, людей багато, куплялося. Я рахую, що має бути тут люди, має бути тут рух. Те, що торгівців значно поменшало, особливо кидається в очі у ковбасному та молочному відділах критого ринку. Секції, які раніше рясніли торгівцями та їхньою продукцією, тепер пустують. Лише де-не-де працюють люди, які на ринку вже десятиліттями, як от пані Дарія. Жінка закутана у кілька светрів, каже, тут завжди було холодно, та покидати роботу не збирається. От якби лише людей було більше. А чому людей немає? Має забуту, що той людей немає, бо багато магазинів повідкривали. Ви не задумайтесь над тим, що сьогодні в магазини. Що я пенсіонерка ти сиджу, бо дай щось пару роблю, що таких пару своїх має постійно. Чужа людина все не зайде. У молочному відділі кажуть, потрібно усіх торгівців з вулиці сюди перемістити. Тоді покупці ринуть цілим потоком, а поки що мають, те мають. Не на камеру кажуть, орендну плату б іще знизити, та й дах потрібно відремонтувати. Інколи він протікає, а через це страждає електропроводка. Про зниження орендної плати говорять і на вулиці. Людей немає грошей. Цей рік такий постійний, той рік ще так, а цей ще гірше. А так що? Все добре, ж ми місце дешевше було, то було б добре. А ще на вулиці потрібні облаштовані доріжки. Коли дощ, тут непрохідне болото, тому й покупці не йдуть. В адміністрації ринку кажуть, проблеми вирішують поступово. Спершу, найголовніше, почали погашати заборгованість по зарплаті за вересень. А ще пішли на низку поступок підприємцям. Це і зниження ставки ринкового збору, і вихідні дні, в які цей ринковий збір платити не треба. Шукають вирішення і для питання вуличної торгівлі. Ми плюс можемо виділити для торгівлі продуктами харчування для людей, ці, що торгують на вулиці, ми можемо виділити для них окремий сектор, де вони будуть торгувати. І на критому ринку, там, де молочний відділ. І вони не будуть нічого платити. Щодо проблем з будівлею критого ринку, то в адміністрації почали складати кошторис на заміну освітлення та ремонт даху. Наступний крок – замовлення зовнішньої реклами для підприємців. І наголошують, потенціал у ринку є. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «Раї».